Різдвяні дні завжди несуть із собою особливе тепло та світло. Але є ті, для кого ці свята минають у тиші та самотності. Самотні бабусі та дідусі, які потребують турботи і уваги. Саме для них у Кременчуці вже котрий рік поспіль реалізовується благодійна акція «Різдво для ба та ді». Це благодійна чудова акція, де кожен бажаючий нашого міста може долучитися, та не тільки. Заповнивши анкету, ви створюєте чудо та допомагаєте самотнім бабусям та дідусям отримати тепло, турботу та трохи уваги від наших мешканців. Цей проєкт – це не лише про матеріальну допомогу, це про людяність, любов і те, як важливо не забувати про старше покоління. Які бабусі та дідусі отримують подарунки від нас? Це бабусі, які і дідусі самотні і знаходяться на обслуговуванні в територіальних центрах нашого міста. Тобто ми спілкуємося через них, робимо запити, а вони вже нам дають зворотній зв'язок, і ми шукаємо людину, яка готова виповнити мрію цих людей похилого віку. Самі ж соціальні робітники розповіли про те, наскільки зворушливо проходять такі різдвяні святкові зустрічі з літніми людьми, та наскільки сильно вони чекають на увагу небайдужих. За організацією молодіжного парламенту Кременчука, за підтримки міської влади, проходить акція «Різдво для ба та ді». Це неабияка турбота, допомога нашим одиноким бабусям та дідусям. У комунальній установі «Турбота» у відділенні соціальних послуг за місцем проживання обслуговується більше ніж 1750 осіб. Це в основному люди похилого віку, особи з інвалідністю. Більшість з них – це одиноко проживаючі особи, діти яких виїхали зараз за кордон або ж перебувають у лавах Збройних сил України. Тому для них дуже потрібна ця увага в першу чергу. Скільки емоцій було подаровано в минулих роках за допомогою цієї ж уваги, цим подарункам, як вони раділи, як малі діти. Вони, у них такі емоції були, вони дуже задоволені були, бо кожен хоч і маленька, і велика дитина, вона чекає якийсь маленький сюрприз. І це було їм дуже приємно від молодіжного парламенту, який допомагає таким вже літнім людям. І це для них як казка. Вони повернулися в дитинство. Долучитись до акції просто, розповідають організатори. Кожен мешканець може долучитися, заповнивши анкету, обрати суму, на яку він бажає купити подарунок. Це може бути від 250 і більше, тобто ліміт ви обираєте вже самостійно. Потім з вами зв'яжуться волонтери цієї акції, нададуть інформацію про отримувача цього подарунку, про самотню дійсно бабусю або дідуся, який хоче отримати або капці, або просто звичайний продуктовий набір. Подарунки самотні кременчужани і справді замовляють прості та недороговартісні, адже найголовніше для них – це наша увага. Минулого року бабусі та дідусі замовляли самі звичайні подарунки. Це ліхтарики на батарейках, капці, легенькі халати. Є люди, у яких є певні вади зі здоров'ям, вони замовляли пільонки, підгузки. Ну, тобто це є такі подарунки, які не коштують дорого, але наша увага, те, що ми до них приїхали, поспілкувалися з ними, дали цей подарунок, це є також дуже важливим. Детальну інформацію та анкету для заповнення можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Приєднуйтесь до акції «Різдво для ба та ді» та допоможіть наповнити цей святковий час теплом і радістю. Ваш добрий жест здатен змінити долі людей та зробити світ трошки добрішим. Організаторами акції традиційно виступають молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.